Коли звідусіль лунає лише одне слово «коронавірус», то він стає головною темою навіть дитячих бесід. Якщо у нас буде коронавірус, то я буду вдома сидіти, буду в масці і не буду нікого пускати. От моя подружка теж в пов'язці, бо боїмося, що захворіємо. В Україні ввели обмежувальні заходи, зачинили на карантин освітні заклади, згодом заклади харчування, торговельні центри. Прийшов масштабний карантин і на Закарпаття. Хоч тут наразі немає підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Інформую вас про те, що на сьогодні у Закарпатті не зафіксовано жодного клінічного підтвердженого випадку на коронавірус. Але ця інформація є вже в сусідніх з нашою областю країнах. І з метою недопущення поширення цього вірусу в Закарпатській області 12 числа було прийнято ряд рішень. У підсвідомості страх, неконтрольоване прагнення уникнути небезпечної ситуації. Серед симптомів можуть бути прискорене серцебиття, прискорений пульс, почуття задухи, навіть запаморочення. Особливо відчутною паніка стала в Україні з першими випадками виявленого коронавірусу. Та лікарі запевняють, панічний стан може бути небезпечним для здоров'я і впливає на загальний стан організму. Насамперед тому, що виділяються гормони стресу, пояснює асистент кафедри терапії та сімейної медицини УЖНО Тарас Гряділь. Одним із основних гормонів стресу – це є адреналін, кортизол, норадреналін. Вони пагубно можуть впливати на організм шляхом впливу як на імунітет, як на серце, як до виникнення навіть онкологічних захворювань. Тому треба не піддаватися паніці, особливо у цей період. Хтось став більше часу проводити вдома. Хтось організовує онлайн тематичні флешмоби й поширює абсолютно неперевірену інформацію. А хтось продовжує гуляти на свіжому повітрі і якомога менше занурюється у світ інформації. Серед людей, опитаних в Ужгороді, про паніку не говорять. Ужгородці, здається, зберігають цілковитий спокій. Утім, можливо, ті, хто найбільше панікує, не залишають стін рідної домівки. Але всі стали уважнішими до особистої гігієни. Знаю всі заходи безпеки, тобто, звичайна самогігієна. Руки мити, там, де багато людей, не ходити, більше бути на свіжому повітрі. І без паніки, з панікою, ми нічого не зробимо. Дотримуватись звичайної гігієни і нічого більше. Мити руки, бути більше вдома і не виходити в місто. Паніка абсолютно мене не бентежить. Сколько я знаю, дітей не бере ця інфекція абсолютно. Що ребенку вдома сидіть зря? І от, тому гуляємо ми, ходимо, бродимо. Так що це болезнь, звісно, опасна, це зараза, але... Ви не боїтесь? Я не боюсь. Треба за собою смотреть. Лічна гігієна. І всього лише завжди. І все буде в порядку. Для когось порятунок від паніки – заняття улюбленою справою. Рибалки, наприклад, готуються до звичного режиму дня і таким чином захищають себе від гормонів стресу. Порядок. Соблюдаємо, руки моємо часто, все діло. Нічого такого страшного. І продовжуєте займатися улюбленою справою, так? Обов'язково. Це наше хобі. Нас нічого не удержує. Поки такого страшного нічого нету, не відбувається, так що думаю, що ця паніка – це лишнє. А хтось бореться з панікою сильною вірою. Чи панікуєте ви? Ні. А яким чином боретесь там або захищаєтесь від паніки? Оскільки я людина віруюча, то повинно бути, ми думаємо, більше віри, ніж страху. В основному молитва, обливання водичкою холодною, причастя і так далі. Більше акцентуємо на духовному, ніж на зовнішньому. Деякі ужгородці ходять у масці чи рукавичках, але запевняють, це зовсім не паніка, а додатковий спосіб захистити себе. Чому ви в масці? Бо думаю, що треба. Порядок такий. Маска може вас захистити? Трохи може захистити. Але ви не панікуєте? Ні. А яким чином захищаєте себе від масової паніки? Всі ж там про це говорять. Як ви захищаєтесь? Це як, сижу вдома, трохи гуляю. Рідше виходите з дому чи ні? Так, коли треба, то виходжу, коли не треба, не йду. А як часто виходите з дому? Кожен через день десь так, пару годин.
А комусь паніка від коронавірусу – квіточки в порівнянні з глобальними проблемами. Є в мене паніка. Знаєте, оце от річка зараз. Бачите, яка гарна? Що вона робить зараз? Сміється. А от коли рівень води впаде, що там буде тільки чуть-чуть блищати, вона буде плакати. Оце я тої паніки і боюся, коли в річці падає вода до рівня, сльози течуть у річці. А паніка стосовно вірусів впливає якось? Та то все дурниці. Збалансоване харчування, активний спосіб життя та заняття для душі. Це головні способи протистояти не тільки паніці, а й хворобам, кажуть ужгородці. Треба мати заняття по душі, і тоді людина себе почуває бадьорою, здоровою, і всякі болячки, всякі віруси до неї дуже-дуже важко будуть приставати. А хто веде безладний спосіб життя, він всього боїться, тому що він цінує більше всього свої пороки. От йому хочеться то, а то все надмірності, вони шкідливі, дуже шкідливі, вони гірше всякого віруса. Лікарі рекомендують налаштуватися на оптимістичне світосприйняття, адже воно зменшує рівень стресових гормонів і зменшує ризик різноманітних інших захворювань. Потрібно думати позитивно, треба читати книги, спілкуватися з знайомими родичами зараз тільки в мережі інтернет, менше мінімум контактів, менше обійм, хоча обійми навпаки збільшують рівень позитивних гормонів, тобто зменшують рівень негативних стресових гормонів. Звісно, творчість, музика, малювання, все, що може відволікти від негативних думок, це варто сприйняти. В кожному випадку це індивідуально, кому що подобається. Найбільша паніка – інформаційна. Замість того, щоб знайти достовірну інформацію, певна частина людей воліє поширювати фейки, чим ще більше додає масла у вогонь паніки. Зараз дуже багато паніки в соціальних мережах. От ви стали менше перебувати в соцмережах чи там? Ні, це ніяк на мене не впливає, ця паніка. Ви просто читаєте інформацію і не берете до уваги, так? Ну, іноді навіть стараюся поменше цієї інформації читати. Наприклад, краще якихось лікарів або хто працює в різних лабораторіях. Я думаю, вони на цьому краще розуміються, аніж ми, хто сидить просто в соціальних мережах і нічого не робить. А взагалі є якісь сайти, за якими ви дивитесь інформацію для себе? Сайти? Ну, я знаю, хіба що мені дуже подобається один сайт. Якісь там урядові сайти дивитесь, там офіційних установ, там медичних? Мені здається, це більше вже старші люди, там, можливо, бо моя мама чи бабка дивляться, але я рідко. Ну, я взагалі не дуже дивлюся новини і не читаю, але якщо читаю, то тільки від офіційних джерел, це так само дуже важливо для мене. Чесно, не читаю, мені це не цікаво, розумієте, не треба панікувати. А звідки ви от інформацію там черпаєте, з якихось офіційних джерел, там телебачення, звідки ви? По телевізору. Натомість санепідеміолог Вікторія Тимчик радить звертатися до офіційних джерел. До прикладу, для Закарпаття таким є сайт обласної адміністрації, де регулярно оновлюють інформацію щодо наявності або відсутності COVID-19. Важливі документи, прийняті рішення і запроваджені заходи дублюють на відповідній сторінці у Фейсбуку. Крім того, актуальну інформацію можна знайти на сайті Департаменту охорони здоров'я і Закарпатського обласного лабораторного центру. Крім щотижневої інформації про кількості ГРВІ, ми оновлюємо інформацію про ті країни, де зараз у нас йде реєстрація COVID-19 і передається не тільки завізні випадки, а вже реєстрація від людини до людини в громаді. Цю інформацію ми будемо активно поширювати для тих людей, котрі приїхали із-за кордону, і ця буде інформація допомагати нашим лікарям, клініцистам, епідеміологам в постановці того чи іншого діагнозу. На державному рівні перевіреними є сайти Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, міжнародні інформаційні ресурси, Всесвітня організація охорони здоров'я. Сайт CDC – це Центр контролю захворюваності Сполучених Штатів Америки. Досить цікава постановка питання, самі популярні питання, які задають люди з Америки, з інших країн світу, і відповідно відповіді для населення дуже інформативно.
Взагалі паніка – нормальна реакція людей на те, що відбувається, за словами психолога Яни Реги. Занадто багато інформації, занадто багато, ну так скажу, шуму тут. І воно, правда, спонукає нас тривожитися. Тому ну, я так наполягаю і пропоную жити своє життя, яке воно було раніше. Можливо, там, правда, є тривога і боротися з нею якось, ну там якось відмічати її і щось з цим робити. Але не забувати, що ваше життя з вами зараз трапляється. Отож, без паніки, натомість з оптимізмом. Зміцнюємо імунітет і не дозволяємо будь-яким страхам керувати нашим життям.